Вітаю в ефірі програма «Реформа», і сьогодні ми будемо говорити про ті зміни, які відбуваються у мовному питанні. Верховна Рада України у першому читанні прийняла законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної, номер 5670-Д. За нього свої голоси віддали 261 депутат. Журналісти Радіо Свобода підготували невеличкий відеоматеріал, в якому відчувається атмосфера прийняття мовного законопроекту у першому читанні. Отже, пропоную вам його подивитися. І ми зараз маємо вакуум. Ми взагалі не маємо жодного закону про мову. Я, наприклад, був з колегою Матіос, співавтором закону 5669, який тут представляв колега зі Свободи. В той же час інші наші колеги в робочій групі Міністерства культури спільно з громадськістю працювали над законом 5670. Ми працювали паралельно. Але коли ми зрозуміли, що в нас є два закони, ми вирішили об'єднати наші зусилля. Я закликаю вас всіх підтримати закон 5670-Д. Просто тому, що це чесно. Ці законопроекти протирічать європейським законам та хартіям, Конституції України, висновкам Венеціанської комісії. Ми будемо голосувати проти всіх законів. Я звертаюсь до народних депутатів. Шановні колеги, має бути введений мораторій. Заборона на закони, що розколюють суспільство питаннями мови, історії та віри. Продовж обговорення цих мовних законів ми наслухалися нісенітниць і маразмів у стилі незабутнього і улюбленого мною Миколи Яновича. Про нібито ламання через коліно тих, хто в побуті послуговується російською, і всяких інших нісенітниць, які в цьому залі навіть непристойно повторювати. І я ставлю на голосування пропозицію повернутися до одного закону, який запропонований комітетом, 5670-Д. Хто підтримує пропозицію повернутися тільки до одного закону, прошу проголосувати і прошу підтримати. Ми врахували ваші пропозиції, до другого читання врахуємо. Ще раз кажу, це ваш закон фракції БПП з літерою «Д», над яким ми впрацювали, і ваші депутати були найактивнішими. Ярослав, не розколюй країну. Ну, я думаю, дивляться наші всі кандидати в президенти, деякі тут в залі, і соромно, і переживаємо за майбутнє. Зніміть свій закон, ми не проти вас, ми спільно з вами боремося за Україну. Прошу голосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. Підтримуємо. Кожен патріот в залі підтримує цей закон. Це закон об'єднуючий, це закон фундаментальний, це справа нашої честі і нашої відповідальності. 261 за, рішення прийняте. Отже, ми продовжуємо програму «Реформа». Щойно ви побачили те, як відбувалося голосування у першому читанні у Верховній Раді. Зараз у нас на телефонному дзвінку з нами народний депутат Ігор Луценко, який є співавтором цього законопроекту. Вітаю вас, пане Ігоре. Вітаю вас, доброго вечора. Це вас турбує місто Южне Одеської області. Я думаю, що ви знаєтеся на специфіки нашого регіону. Скажіть, будь ласка, там були у першому читанні виникали такі питання і суперечки під час прийняття цього законопроекту, і спірним було наявність інспекторів, які б слідкували за чистотою мови. Отже, до якого висновку дійшли? Що це була за суперечка і чи дійсно ці інспектори мали б якийсь серйозний вплив на те, що відбувається у нас зараз навколо цього питання? Ну, може, було б різні моделі, так би мовити, застосування інституту інспекторів придумувати, але вирішили взагалі відмовитися від цього, пожертвувавши у зв'язку з тою історією, даруйте, яку розвинули навколо абсолютно, знаєте, такого європейського закону, його ідеологічні противники, а саме, я вважаю, там, прихильники бувшої партії регіонів, взагалі Росії. Тобто, щоб не лякати і певним чином заспокоїти загал, то вирішили взагалі сказати, що от ми ніяких інспекторів не будемо мати. По суті, ну, українську мову будуть захищати ті інституції, котрі вже є. Ну, чесно кажучи, не найкраще рішення, але з врахуванням того, що не варто було б з
зупинятися, спотикатися на питанні мовних інспекторів, потрібно взагалі рухатися з законом далі, то вирішили вже пожертвувати цією новелою. На сьогоднішній день кажуть про те, що вже більше 2000 поправок були внесені до другого читання. Одне з таких спірних питань, яке обговорювалося ще минулого року, це про те, що якщо державні службовці, наприклад, або начальники управління в органах місцевого самоврядування не будуть говорити українською мовою в публічних місцях, вони будуть отримувати штраф. Як на сьогоднішній день, які зміни відбулися? Взагалі, на сьогоднішній день я, наприклад, спостерігаю, коли на наш комітет Верховної Ради приходять посадовці, наприклад, Служби безпеки України розмовляють російською мовою на офіційних заходах. Звісно, таке потрібно, я вважаю, адміністративним чином припиняти. Що стосується взагалі спілкування в побуті, то, звісно, ніхто, відповідно до нинішнього європейського підходу, не може диктувати людині, як вона поза службою, поза своїми посадовими обов'язками, якою мовою вона як користується. І, звісно, ніхто в Україні не буде переходити цих меж. Питання просто про виконання службових обов'язків української мови, функції держави. Вони мусять здійснюватися державною мовою в відповідності до того законодавства, яке у нас є. Що стосується місцевих органів влади, виконавчі служби, наприклад, виконавче управління, яким чином прописані їх необхідність знання української мови? Ну так само. Вони мусять, оскільки вони в державі Україні функціонують в органах місцевого самоврядування, які є частиною держави Україна, то відповідно необхідно їм також обов'язковому порядку знати, і не тільки знати, а саме застосовувати українську мову, якщо не передбачено якісь інші випадки. Наприклад, там суд, якщо людина там, це вже стосується скоріше судових органів, то відповідно до них також необхідно висувати такі умови. Побачимо, що далі там вирішить комітет, і я думаю, що тут скоріше мусить бути рішення на користь того, що українська мова мусить бути стандартом в цих випадках. Оскільки будь-який громадянин України, йому достатньо знати українську мову для того, щоб спілкуватися з усіма публічними інституціями, до яких так само, як і Міністерство відомства, належать і органи місцевого самоврядування, місцеві ради і їхні виконавці. Що стосується депутатського корпусу, яким чином дія цього закону розповсюджується на депутатів місцевих органів влади? Ну, дія, я скажу, що ми з великою по факту натугою можемо розповсюдити дію нинішнього законодавства на парламентарів. Інколи лунають виступи того ж там Антона Геращенко в публічних місцях і так далі російською мовою. Не кажучи вже про міністра Авакова. Але я вважаю, що оскільки знову-таки ми говоримо про публічне урядування, то це достатньо серйозне питання, що тут поставити себе в умову державності всього, що відбувається в рамках якби повноважень місцевого самоврядування, в тому числі. Тобто це є депутатський корпус, який мусить на офіційних заходах користуватися не російською, не мадярською, а саме українською мовою, щоб мені, вам і всі було зрозуміло. І так само і всіх інших і чиновників, яких виконавчих групувати. Що стосується другого читання, як ви вважаєте, чи встигли ви переглянути ті поправки, які вносять депутати, ті зміни, і чи є принципові речі, за які ви не будете голосувати? Я би почекав би другого читання. Річ у тім, що це нормально, що є така велика кількість поправок. Я не бачу якихось проблем, що ми кудись там не встигали ці всі поправки розглядати, були прецеденти, і втричі більшу кількість поправок успішно проходили. Аби не було якихось, політичних інсинуацій, як це сталося при першому читанні, коли окрема фракція чомусь вирішила, що у них закон краще, хоча, це очевидно було не так, і просто сказали, а ми за всі інші не будемо голосувати, і деякий час так себе далі поводилось, поки не зрозуміло, що це буде для них політично дуже сильний удар. Так само, якщо не буде подібних інцинувань в другому читанні, я думаю, все пройде досить швидко, буквально там за півтора-два з половиною парламентських дня ми зможемо пройти всі 2000 поправок і вийти.
знаєте, на фінальне рішення. А яке воно буде, за що можна було не голосувати чи голосувати, ну давайте поки почекаємо, подивимося, що там буде, що на редакції комітет. Як ви вважаєте, на який день буде винесено? Чи є вже дата прийняття? Я думаю, що це справа точно не наступного тижня. Тому що, ну, все-таки, дійсно, там об'єм є. Я би не поспішав з цим. І, ну, прогнозую так, знову-таки, я не знаю, кухня, це Народний фронт і блок Петра Порошенка вирішують, а не наша фракція опозиційна. Але, думаю, що десь через наступний тиждень вже можна говорити, що про певний ступень готовності парламенту до цього долучення. Зрозуміло. Дуже дякую, пане Ігорю, за те, що ви вийшли з нами на зв'язок. Удачі вам. Дякую. Отже, це був народний депутат України Ігор Луценко, який входить до складу депутатської групи, яка подала цей законопроект, який стосується української мови. Зараз ми продовжимо нашу розмову. Гість нашої студії – депутат Южницької міської ради. Це Олександр Гречкін. І чому ми запросили саме Олександра Миколайовича, це пов'язано з тим, що неодноразово Олександр Миколайович виходив з ініціативою від місцевих органів влади написати звернення до Верховної Ради. Отже, давайте, яка ваша позиція щодо мови і які документи ви маєте, які суперечки ви вважаєте можуть виникнути у зв'язку з прийняттям цього законопроекту? Добрий вечір. Добрий вечір, Южниця. Добрий вечір, горожане. Добрий вечір, друзі. Ну, в першу чергу, я хочу сказати, что касательно этого вопроса, что языковой проблемы на Украине, в Украине нет, не было, и Бог даст, если ее не, так сказать, не раскочегарят, и не будет. Вот. Поэтому волей судьбы случилось так, что я, так сказать, родители моих родителей жили в Донецкой области на границе с Россией. И родители моего отчима жили в Луганской области, на границе с Россией. Так вот, такой интересный факт, который я могу подтвердить стопроцентно. И в Донецкой области на Украине, и в России, тогда в Ростовской области, ну, имеется в виду, я только Ростовской области был, все говорили на украинском языке. В селах, независимо от того, что они находились одни в Российской Федерации, другие на Украине. Поэтому и дальше уже, пройдя жизненный путь, большой жизненный путь, значит, я постоянно сталкиваюсь с тем, что язык никогда не был проблемой, никогда в Украине. Что у нас здесь в Одесской области, что в Киеве, что в Черкасской области, что в Винницкой области, люди одинаково понимают и говорят, будь то на русском, будь то на украинском языке, и говорят так, как им комфортно. Ну, а касательно языка, который сейчас, вернее, касательно закона, который сейчас приняли в первом чтении, хочу отметить, вот я готовец, так сказать, к эфиру, чтобы не промахнуться, хочу указать, что наибольшие, значит, какие законы нарушены принятием этого закона. В первую очередь, Европейская хартия региональных языков. Рамочная конвенция о защите прав национальных меньшинств. Третье. Декларация о правах лиц, принадлежащих к национальным или этническим, религиозным и языковым меньшинствам. Конвенция о защите прав человека и основных свобод. Статья 9 Конституции Украины, действующая международная договора, согласие на обязанность которых дала Верховная Рада Украины, являются частью национального законодательства Украины. Хочу напомнить, что в 2001 году официальный государственной переписи Украины по данным, украинский язык являлся 67,5% населения.
Языком меньшинств официально признаны белорусский, болгарский, венгерский, гагаузский, греческий, даже какой-то индин. Я не знаю, что это за язык читали. Крымско-татарский, молдавский, немецкий, польский, русский, румынский, словацкий. Поэтому, как уже вы слышали выступление, показывали отрывок заседания Верховной Рады, представитель оппозиционного блока уже сказал, что мы не хотим, чтобы данный период, когда на Украине и так все неспокойно, при помощи языка, при помощи языковой проблемы еще раз пытались разжечь какую-то межнациональную, скажем, рознь на Украине. Поэтому я считаю, что языковой проблемы в Украине нет. Но действительно, украинский язык должен быть украинским языком. То есть все государственные, значит, государственные заведения, да, все, скажем, предприятия, все объекты, которые не касаются социальной, медицины, образования, они должны применять украинский язык. И украинский язык должны знать все граждане Украины. Другое дело, что я все-таки считаю, что вопрос, на каком языке должно вестись, скажем, заседание местных советов, скажем, прием граждан, даже официальными лицами в местных советах, все равно это должны определять все-таки местные власти. Потому что вот такой интересный момент, значит, за этот язык в первом чтении проголосовали одесситы Фаермарк и второй наш депутат с молдавской фамилией, честно говоря, запамятовал слегка. Вот. Мне просто интересно послушать бы, как вот приграничной молдавской зоне, там, где у нас есть молдавские говорящие села, да, они воспринимают украинский язык, но говорить на украинском языке у них очень тяжело получается. Они едва-едва говорят на русском, потому что водночас цей законопроект, він більше стосується чиновників, а не стільки, якою мовою мають розмовляти на вулиці або на кухні. Тому якщо людина йде на державну службу, вона все ж таки має знати українську мову, державну мову. І саме це прописано. І публічні виступи так само мають бути українською мовою. Ну, безусловно, публічні виступи повинні бути на українській мові, якщо не касаються общогосударственних вопросів. Якщо не касаються регіональних вопросів, якщо не касаються вопросів, скажімо, місцевої влади, вони повинні определятися вже місцевою владою, на якому мові їм виступати і говорити. Дійсно, офіційна документація, офіційні, так сказати, основні моменти, які юридические моменты, они должны быть на украинском языке. Все остальное, особенно что касается социального направления, особенно что касается медицины и образования, оно должно определяться местными органами самоуправления. Так считаю я, и так считают, я думаю, что наш оппозиционный блок будет за это голосовать. Ну, якщо стосується освіти, наприклад, якщо не буде української мови в школах, то яким чином тоді виросте наступне покоління, яке зможе володіти українською мовою, таким чином, щоб вони змогли говорити? Тому що це майбутні так само і держслужбовці. Ну, як вам сказати? Є шикарний примір Совєтського Союзу. В Совєтському Союзі на Украине преподавалось и русским языком, и украинским языком. Я, так сказать, мне довелось пожить в других республиках, в частности, в Грузии. Шикарный пример, знаете, когда вот сейчас разговаривают, как, что, где. Есть пример, и почему нам не брать хорошее. Я до сих пор, у меня есть документы того времени из Грузинской ССР, так сказать, где прописано на грузинском языке и на русском языке. Что это мешает сделать у нас? Почему нам не воспользоваться опытом, который был у наших предков? Пусть мы и отвергаем многое коммунистическое, но хорошие примеры нужно притворять і розвивати. На сьогоднішній день навіть паспорт у нас англійською і українською. Ну і що ж в цьому хорошого?
Но... Вот болгарин, который знает хорошо болгарский язык, да, почему, допустим, в региональном языке не прописать и болгарским языком? Для чего английский язык прописывать нашим, скажем, болгароговорящим, либо молдавоговорящим гражданам? Я думаю, что это и кроме того, хорошо, мы переходим на английский язык, да, неплохо, но кто мешает прописать, скажем, на русском или на болгарском в конкретном регионе, в конкретном уровне. И самое интересное еще, знаете, вот украинский язык, а что считать украинским языком? Какой язык, какого региона считать украинским? Вот скажем так, я вырос в Донбассе, я гарно розумію українську мову, розмовляю українською мовою, можу спілкуватись. В будь-якому регіоні я спілкуюсь на українській, якщо потребує мій співбесідник. Але коли я чую українську мову в Закарпатті або у Львівській області, я не можу розуміти, чи це українська мова, чи це щось інакше. Ну, любой из нас, кто ездит по Украине, понимает, что значит поговорить, допустим, на украинском языке с жителями Закарпатья. Там перемешан венгерский, украинский, русский и еще какой-то язык. И когда мы с моим товарищем ездили, пытались говорить на украинском языке, ну, скажем так, давайте будем говорить на украинском, потому что державная мова, они нас понимают. И мы им говорим, они на нас смотрят расширенными глазами, говорят, ребята, говорите на русском. Вот, поэтому точно так и, вот скажем, ну, не Львовская, там, не, скажем, Хмельницкая или Винницкая область, а где-то там, где есть, вот, ну, скажем, карпатских села, там, карпатские районы, попадаешь, реально, они, когда они начинают говорить, речь очень быстрая, и сами украинцы, вот, скажем, какую речь... Вернее, какой язык, в каком регионе признать его чисто украинским? Это будет Винницкое, это будет... Это уже визнано. Есть литературные нормы, яких потребно дотримуватися, будет... а за основу взять из центральной Украины. Да. Украинская мова вот центральной Украины. Люди центральной Украины, вот я часто езжу с друзьями из Винницкой области, из Черкасской, ну там они на границе Черкасской и Винницкой области, они не понимают того языка, на котором говорят, ну, сидим, говорят, да, подожди, скажи, медленнее, скажи мягко, скажи плавно. И все, начинаем понимать. Но самое главное, что языковой проблемы, языкового вопроса в Украине нет. Он раздутый, надуманный, и его пытаются как-то использовать в преддверии следующих выборов, не иначе. Потому что, хотя все государственные органы, все учреждения государственные, особенно служащие, особенно это госслужащие, они должны досконально знать украинский язык, они должны общаться, и украинский язык должен развиваться, но должен развиваться с любовью, понимаете, как, чтобы люди пожелали, восприняли и хотели учить украинский язык, несмотря на то, что какой национальности и на каком языке он говорит у себя дома. То есть язык должен стать родным для них с любовью, а не через изнасилование. Всі законодавчі акти, всі законодавчі документи, папери, вони українською мовою. І люди, які йдуть на держслужбу, вони так само мають володіти українською для того, щоб зрозуміти, що написано в цих законах. Да. Это 100%, потому что вся документация, переписка, она идет на украинском языке. И если вы заметили, мы, в общем-то, говорим здесь на том языке, который нас понимает население, который считается у нас региональным, но всю переписку... Закон тоже... Ківалова та Колісниченко вже відмінений ще у лютому цього року. Да, да. Визнаний неконституційним. Конституційний суд визнав його неконституційним. Тому у нас зараз, на сьогоднішній день, цей мовний закон пропонують як все ж таки альтернативу і для того, аби упорядкувати взагалі всі питання, які стосуються мови. Все це правильно. Розуміється, чому саме зараз в преддверії виборів? Чому все-таки, розумієте, вносять
інспекторів язикових. Ну, ні, ну, їх відмінили. Що у це? Першому читанні, до ну, речі... відмінили, ви ж слышали, ви самі сказали, 2000 поправок. 2000 порядок, 2000 поправок. Звісно, слава Богу, що ми куди-то двигаємося, понимаете? Куда-то пытаемся к цивилизации, к демократии, к защите прав человека, все-таки двигаемся, видите, отменили инспекторов. Но представляете, приходит инспектор и начинает вас учить, на каком языке вам говорить у себя дома. Ну, ну не у себе дома, абсолютно, не у себе дома, це стосується публічних виступів. А ми своїм домом читаємо і наш город, і наші, і наші государственні заведення. Поэтому это наш дом везде. Ага, зрозуміло. Інспектори або комісії спеціальні мало бути уповноваженими інспекторами 27 чоловік по всій Україні. І цей момент він був спірний, і через те вирішили просто це відразу у першому читанні цей пункт прибрати. Отже, на сьогоднішній день вже 2000 поправок має бути, ще має бути обговорення, і залишилися штрафи для тих, хто не буде говорити українською мовою. Хто це буде визначати? Це будуть визначати ті органи, які на сьогоднішній день так само мають контролювати, як у нас працює мовний закон. І ми маємо пам'ятати, що стаття 10 Конституції України говорить про те, що у нас державна мова українська, і навіть всі вивіски, які є на магазинах, наприклад, вони так само мають бути українською мовою. І зважаючи на це, ви як депутат надаєте дозвіл на те, щоб розташовувалися там, наприклад, МАФи або якісь заклади. Чи будете ви зважати на те, що якою мовою буде написано вивіска на магазині або якомусь павільйоні? Ну, понимаете, как к этому подходить? Лично я подхожу к этому вопросу так. Если приехал человек сюда, да, ну, скажем так, английский язык признан международным языком, да? Правильно. Пропишите это на английском языке. Украинский язык – это наш государственный язык. Пропишите это на украинском языке. И регион, который разговаривает и понимает русский язык, а особенно к нам же приезжают... Знаете, и белорусы, и болгары, и молдаване, которые здесь живут, у которых язык все-таки разговорный, и в их регионах, в регионах остался русский. Поэтому кто вам мешает написать английский, украинский, русский? Всем понятно, что в этом плохого. И для чего нужно убрать то, к чему люди привыкли, и к чему нас призывает Европейская хартия, защищать оригинальные языки, понимаете как? Ведь если открыть хартию сейчас, да, каждый пункт хартии нарушен этим законом. Вы говорите, только чиновников. На самом деле не только чиновников. И образование. Обовязково. Хартия прописывает развивать образование на родном языке, на языках меньшинств. Обязывает. В детских учебных заведениях обязывает на языке регионально образовывает, развивать его обязывает. То есть сплошное нарушение. Если... В конечном итоге подработают этот закон, и эти 2000 все-таки депутаты прислушаются, и эти 2000 поправок, а я думаю, что, не думаю, я уверен, я знаю, что поправки вносятся реально те, которые направлены на развитие демократической составляющей общества, на развитие защиты прав человека, на развитие личности. Не буквально недавно, говорите, образование, да? Буквально недавно у него попалась статья в интернете, что 14 вузов России признаны одними из лучших, ну, в общем, они там какой-то категории, я как бы слабо разбираюсь в образовании, они признаны одними из лучших вузов в мире. Понимаете? И если наш человек, а больше того, прибалтийцы, к нам приезжали прибалтийцы в этом году, да, большинство уже, не то что большинство, а большая часть прибалтов стремится попасть в российские вузы. А мы что, хотим отрезать, чтобы наши дети получали плохое образование? Це не ми хочемо чи не хочемо. Росія визнана агресором.
Тому на сьогоднішній день от таким чином захищається наша держава від агресивних дій з боку сусіда. Ну, якщо... Навіть Южницька міська рада визнала Росію агресором. Росію визнали агресором, то, значить, треба убрати заводи свої туди, з Росії, правильно? Закрити бізнеси всіх, закрити всіх наших государственных деятелей от России и заниматься Украиной. На самом деле, наших людей не интересуют вопросы языка, а гораздо интереснее и задают вопросы люди на приеме. Вот мы недавно к нам приезжал помощник депутата Скорика, народного депутата Скорика, и люди вообще не задавали вопрос о языке. Гораздо важнее их интересовал вопрос о том, что по сравнению с 2016 годом продовольственный кошелек у нас увеличился в среднем на 14,6% в 2017 году и на 25%. Ну, я не думаю, что люди вираховывали 14% чи не 14%. Люди говорят, что мы им показываем статистику. Что говорит статистика? На самом деле людей волнует больше вопрос тарифов, вопрос транспорта, а вовсе не языковой и не агрессии России, понимаете как? На самом деле людей волнует то, что они не могут заплатить коммунальные платежи. И статистика говорит, что долги населения возросли по сравнению с 2016 годом в 1,8 раза. У нас є телефонний дзвінок. Мені вже зателефонували на мобільний телефон. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. І... Мене звати Наталя Чемлай, українська южницька поетеса, письменниця. Пишу і прозою, і вірші пишу. І слухаю пана Гречкін, да, чи як його там? Так, Олександр Миколаєвич. Так. І таке враження, що чи запросили спеціального російського патріота, чи мені так здається, чи він став тут після мовного питання, але він нам говорить от зараз про яка гарна Росія. А чому в тих гарних російських вузах не навчили, що піднімати зброю проти братів, як вони колись нас називали, ми їх не вважали братами, вони до нас звернулися. Чому ж там не навчили, що це неможливо просто таке? І ще одну хочу запитати у пана Гречкіна. Скільки в нього дома словників? Він, очевидно, що не володіє, він трошки лукавить, коли говорить, що спілкується легко там, де треба українською мовою. Він зовсім неї не володіє або дуже погано. Як для депутата, я не відсумніваюся, яка в нього освіта, може якась там середня чи нижча, я не знаю, тому що люди, які себе поважають, достойники, яких обрали депутатами, то мали б уже якось підучити трошки державну мову, хоч би просто для свого статусу. Ну, а як голосують у Верховній Раді депутати опозиційного блоку, ми знаємо, слідкуємо за цим. Вони тільки вміють палки в колеса вставляти. Ну, і очевидно, що якщо цей пан депутат належить до цієї партії, то чекати тут нема чого, щоб він підтримав українську мову. Та, власне, чого її підтримувати? Закон існує давно, Конституцію ніхто не відміняв. І правильно він сказав, що іноді мовою отаких, як він, очевидно, дивиться на це, що гвалтують українці, як він сказав, насілують українським язиком, як він говорить. Наголос правильно, до речі, на російській мові теж треба говорити, себе поважаючи, трохи культурніше. Український язик, наголос правильно хоч би навчити ставити, і то вже було б. Пані Наталю, давайте, якщо у вас є пропозиції, ми ще продовжимо потім, тому що той законопроект, який буде прийнятий у другому читанні, він буде стосуватися всіх сфер нашого життя. І ми, як засоби масової інформації, зобов'язані повідомити нашим жителям міста, які зміни на них чекають. Сьогоднішній ефір присвячений саме цій темі. Ми будемо говорити про ті зміни, які очікуються, і про ті зміни, які вже відбуваються.
І я думаю, що після другого читання ми знову повернемося до обговорення цього нового закону, аби надати більше інформації. І ви можете бути гостем нашої програми і розповісти свою позицію щодо тих змін, які відбуваються. Дякую дуже, що зателефонували. От, і сподіваюся, що ви прийдете до нашого ефіру. Дякую за запрошення. Наостанок хочу запропонувати пану депутату полюбити українську мову. Тоді нею не будуть гвалтувати. Все дуже просто. Дякую дуже. Дякую. Отже, таким чином емоційно взагалі мовне питання викликає дуже багато емоцій. І скажіть, будь ласка, чи надходить від центрального органу вашої партії якісь повідомлення щодо того, як має себе, як місцеві депутати опозиційного блоку мають реагувати на ці зміни, які відбуваються? Ви маєте в виду прийняття закону чи що? Так, як опозиційний блок, наприклад, на сьогоднішній день, чи давав він якісь там розпорядки, чи будете ви виступати на сесії міської ради, яка відбудеться 22 числа? Ну, розуміється, ми не будемо піднімати язиковий вопрос, тому що язиковий вопрос абсолютно не хвилює жителів нашого міста і жителів нашого регіону. Я ще раз повторяю, що вопросы тарифа, вопросы транспорта, вопросы социального обеспечения – это основные вопросы, которые тревожат наших людей. А вопрос языка, скажем так, мы будем придерживаться того, чтобы все-таки Украина двигалась в сторону демократического государства. Если мы двигаемся в сторону Европы, значит, будьте добры, придерживайтесь Европейской хартии, коль вы в нее вступили. Если закон о языках противоречивый и он не нужен в данный момент, имеется в виду, сам закон о украинском языке нужен, он должен работать в государстве, но в данный момент его нежелательно принимать, потому что в преддверии выборов разжигается опять разделение Украины на две части. Те, кто говорят на одном языке, те, кто говорят на другом. И самое главное, что мы все-таки будем стремиться, наш оппозиционный блок будет стремиться к тому, чтобы закон прошел полноценное слушание во всей Украине, а самое главное, чтобы он был все-таки рассмотрен и одобрен Венеціанською комісією. От і все. От отримали депутати консультацію від Венеціанської комісії, і Венеціанська комісія не знайшла порушень. Це експертне заключення, наводили депутати як приклад. От вас слышу вперше об этом, поэтому, к сожалению, не могу комментировать, потому что вы сами говорите, 2000 поправок только мы пытаемся внестись, а Венеціанська комісія, каждое положение Европейской хартии нарушено. Как может Европейская комиссия, Венецианская, признать, что там нет нарушений? Каждое положение хартии нарушено. Практически. Якщо закон буде прийнятий, головна проблема взагалі нашої країни – це в тому, що у нас є хороші закони, але вони не виконуються. Якщо закон буде прийнятий, чи на місцевому рівні, чи будете ви спостерігати за тим, як виконується все ж таки цей закон? Ну, трудно сказати. Якщо закон буде прийнятий з учетом всіх тих пожеланий, і поправок, які вносять і депутати, і просто граждане України, звісно, будемо його підтримувати, будемо стремитися виконувати закон, як законопослушні граждане. Если же закон будет принят с такими большими нарушениями, которые присутствуют в первом чтении, то, разумеется, мы будем все-таки придерживаться того, что местные советы должны определять, так сказать,
тот язык и то общение, которое существует в данном регионе. У нас есть телефонный звонок. Добрый вечер. Добрий вечір. Так, кажіть, будь ласка. Мовне питання це, хотілося б знати, отримати відповідь на вопрос. Тарифа на ввод, депутатська комісія провела і спустила, що тариф вийшов. Чому не уміняються тарифи? І хто відповідає за неправильні розчети? Дуже дякую. Дякую. Це стосується в тому числі, наскільки я розумію, тієї комісії, яка працювала на комунальному підприємстві ВІК. Ну, що можна сказати? У даному випадку патріотично, так сказати, ми провели опрос населення, як ви відноситесь до тарифів. У нас було 1700 підписів с просьбой отменить тариф на воду и двойной тариф на отопление. Наша депутатская фракция поддержала и вынесла решение на сессию об отмене тарифа. Но этого не произошло. Большинство депутатов склонилась к тому, что нужно создать временную комиссию по изучению вопроса тарифа на воду. В результате работы временной комиссии, доклад вы слышали на сессии, и комиссия признала тариф несправедливым, неправильным, необоснованным, вернее, будет так правильно сказать. Поэтому почему тариф на воду не отменяют, мы не понимаем. Мы, как депутаты нашего горсовета, как фракция оппозиционного блока, мы не понимаем, почему незаконные тарифы. Заметьте, мы не говорим о том, что они маленькие или большие. Все говорят, маленькие, у нас большие, там меньше, там больше. Мы говорим, тариф должен быть честный. Мы не за маленькие тарифы, мы за тарифы, которые честные. И вот временная комиссия доказала, сделала выставки, что тариф, ну, мягко говоря, нечестен. Его надо бы отменить. Ну, под всякими предлогами, под всякими, так сказать, замыливаниями фактов. Говорят, давайте подождем, давайте не будем уменьшать тариф, потому что скоро вот поднимется то, скоро поднимется это, скоро поднимется, так сказать, поступление, цена поступления воды в город, поэтому поставим тяжелое положение, скажем, водоканал. Мы этого не понимаем. Вместо того, чтобы наказать, вместо того, чтобы хорошенько дать по шапке, мягко говоря, мы давайте подождем, все, ну, все растет в мире, и тарифы тоже вырастут. Вот. Поэтому для нас непонятно. Мы этот вопрос будем очередной раз поднимать, и каждый раз будем требовать отмены нечестных тарифов, если они не будут отработаны. А вопрос двойного тарифа отопления вообще непонятен, потому что временной комиссии было поручено, временной депутатской комиссии было поручено посмотреть тарифы не только на воду, но и на отопление. И в частности, двойной тариф, потому что, проводя прием граждан, мы около 10 человек, наверное, принесли нам, так сказать, ну, угроза, не угроза, ну такое, знаете, как обиду, что ли. Вот такие, я показываю на экран, вот такие вот платежечки, в котором прописывают, слушайтесь, бедным пенсионерам, которые сначала им мэр сказал, что вы можете не платить двойной тариф, если не хотите платить, вы не платите. Люди не платили, но полностью оплачивали за подачу тепла в прошлом году. И когда мы, работая в комиссии, еще до временной комиссии, доказали, что двойную оплату берет ЮТКЭ, там, по-моему, с марта по июнь или июль месяц, к нам не прислушались, и тариф не был отменен. Так вот, смотрите, что пишут, пугают просто. Понимаете как? Мы будем обращаться в, так сказать, правоохранительные органы,
за фактом учинения вами шахрайских дій. Представляете, людям сказали, вы не хотите платить двойной тариф, не платите. Они не заплатили, тебе приносят вот 1100 с чем-то, ну в среднем 1100-1200 гривен за вот этот период. И пугают, что вы шахраи, представляете? Бедные пенсионеры, они приходят и плачут. Мы плакали, мы где, говорит, должны брать эти деньги, мы честно платили за отопление. Поэтому реально мы понимаем, что эти вопросы больше волнуют наших граждан, наших жителей города, чем языковые. И мы все-таки будем основное внимание, не будем, так сказать, распыляться на языковые проблемы, а будем уделять внимание именно, как облегчить жизнь наших горожан, наших пенсионеров. Ну, не только пенсионеров, но и жителей, которые имеют недостаточную зарплату, либо малообеспечены. Реформа, яка відбувається зараз в мовному законодавстві, вона буде торкатися всіх сфер життя. Тому краще бути обізнаним, краще бути готовим, ніж потім дивуватися про якісь зміни, які відбуватимуться. Тому це одне з питань, яке теж має бути на порядку денному, тому що воно обговорюється на державному рівні. Про те, щодо питань і проблем, які стосуються саме южненців, ми абсолютно не заперечуємо, що їх потрібно обговорювати, обов'язково. Скажіть щодо мовного питання. Якщо раптом введуть, наприклад, що депутат місцевих органів влади має скласти іспит перед тим, як подати документи у виборчу комісію. Як ви вважаєте, чи будуть такі, які відмовляться від іспиту або відмовляться від того, аби йти в депутати? Ну, це я так, на рівні... Ну, во-первых, это депутату, которому предложать эту процедуру, сразу надо подать в суд, и если не получится убедить, так сказать, местных судей, надо дойти до Европейского суда. Школярі у нас складають іспити, вот. Пишуть диктанти, пишуть тести, складають. Я вам зараз приведу такі інтересні факти. Школярі, от приймають мовний закон, да? А діти в октябрі у первоклассников ще нет учебників. В октябрі у первоклассников нет учебників. Ми з освітою на цю тему теж будемо говорити. А діти 12 лет учаться без учебних пособий. Стоит ли удивляться, что треть из них не может сдать ЗНО? Ну, це треть у вас не може здати ЗНО. Написано, це стосується Южного. Ви дізнавалися, чи є така проблема у Южного? Это есть в нашем регионе. Конкретно в Южном у меня не было времени, вы же меня на эфир только сегодня пригласили. Поэтому мне сегодня некогда было, учитывая, что свои вопросы еще были, пообщаться, так сказать, с отделом образования, получить какую-то информацию. Поэтому это касается нашего, это Одесской области. Потому что я попросил информацию, которая есть у нас по области, мне ее дали в городе, ну, не было времени получить ее. Хотя я знаю, что и у нас в городе очень много проблем. И больше того, они были завжди. Вопрос, кстати, вот ответ вот этой девушки, которая звонила, или женщине, вот, когда у нас отменили эти русскоязычные классы, родители, как они просили, как хотели, чтобы их не отменяли, как они из одной школы в другую бегали, пытались для того, чтобы дети попали на обучение на тот язык, который они хотят. Вопрос, ну, непростой, и он как бы должен, я еще раз говорю, должен мягко вводиться, потихоньку, постепенно, так сказать, не обижая людей, не обижая их достоинства, не обижая их, так сказать, демократических ценностей. Зрозуміло. Дуже дякую за те, що ви оперативно відреагували на наше запрошення прийти обговорити непросту тему, як для людей, які займаються переважно проблемами місцевих жителів. Але я сподіваюся, що у нас буде можливість і у нас буде така нагода, коли ми з вами запишемо інтерв'ю українською мовою.
Дуже дякую. І прикладу максимум усилий на те, щоб дати інтерв'ю на українській мові. Дуже дякую. Отже, тим більше, що в дитинстві я кожні три місяці розмовляв на українській мові. Бо я вже розповідав про те, що в тих краях, де я виріс, в селах розмовляють українською мовою, в містах розмовляють російською. Тому для мене українська мова ніколи не була проблемою. Я завжди розумів, завжди спілкувався, якщо в цьому була потреба. Дуже дякую. Можна сказати, що ми вже почали з вами записувати інтерв'ю українською мовою. Нагадую нашим телеглядачам, сьогоднішня реформа присвячена мовному питанню. Вони зміни, які мають відбутися в нашій країні щодо після вступу в дію закону, який буде прийнятий у другому читанні, вони будуть торкатися фактично всіх сфер нашого життя. Тому не перемикайтеся, будьте проінформовані. Ми далі зараз повернемося. Як завжди, програма «Реформа» виходить в форматі 2,5 години, не менше. І сьогодні ми будемо говорити і про засоби масової інформації, про культуру, і про ті правописні зміни, які так само торкнуться всіх, хто має причетність до того, аби там написати якийсь текст, наприклад. Ми продовжимо зараз про це говорити. На кілька хвилин ми перемикаємося на рекламу.